подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Висотки на пляжах. Морське узбережжя Одеси перетворюється на кам'яні джунглі. Як зупинити забудову? 5-7-9. В Україні стартувала програма підтримки малого та середнього бізнесу. Кому даватимуть кредити під низькі відсотки? Золотий туалет. За 7 років на шкільну вбиральню в Закарпатті витратили майже 1 мільйон, але так і не закінчили роботи. На що пішли гроші? І сміх, і сльози. Розлучення з Європою в одних регіонах Британії святкували, а в інших оплакували, коли наслідки Брекзиту стануть відчутними. На передовій загинула медик 93-ї бригади Клавдія Ситник. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил, вона потрапила під ворожий обстріл, коли везла ліки на передові позиції. Сталося це поблизу Новотошківського. Окрім того, ще один військовий сьогодні зазнав поранень унаслідок вибуху невідомого боєприпасу. Загалом противник обстрілював наші позиції 14 разів, активно застосовували міномети заборонених калібрів. Забудова морського узбережжя в Одесі набула катастрофічних масштабів. Про це кажуть як містяни, так і активісти. Чиновники натомість лише погіршують ситуацію. Чому, дізнавався Андрій Анастасов. Шаланди повні кефалі. Ось такий вигляд мали приморські схили раніше. Зелень, простір, казкові ландшафти. А такий зараз. Бетонні коробки спотворили майже все узбережжя. Експерти у сфері нерухомості кажуть, надзвичайно агресивна забудова в Одесі спостерігається останні кілька років. Проте, якщо раніше громадськість хоча б попереджали про такі роботи, зараз усе відбувається зненацька. Просто договариваються з чиновниками, заїжджає техніка, верніше, спочатку вирубається дерев'я, потім заїжджає техніка, починаються будівельні роботи, а через якесь час старт продаж. От така схема, вона популярна зараз. Будувати житлові комплекси біля моря в Україні заборонено. Зводити можна хіба що рекреаційні об'єкти, санаторії, готелі, пансіонати тощо. Втім, забудовники користуються правовою лазівкою, продаючи квадратні метри під виглядом орендованих апартаментів. Ось, наприклад, колишній дитячий табір. За проектом тут зводиться готель. По факту ж з'явиться ось така житлова багатоповерхівка. Это раньше были санатории, которыми пользовались, в которых отдыхали трудящиеся различных предприятий, простые граждане. Сейчас это все уходит под жилую застройку, что называется апартаментами гостиничного типа. Щотижня активісти влаштовують акції проти нахабної забудови, але зазначають, дедалі складніше залучати до них пересічних громадян. Люди вже просто не вірять, що можна достукатися до можновладців та щось змінити. Тобто ми вже бачили не раз, були і суди, були і скандали, були знесення заборів. Тобто активісти це все активно проводять, але результат, воно затихає. І через некоторе время це все продовжується. Тож, хто дозволяє забудовувати курортні землі? Розглянемо свіжий приклад. Популярний пляж Аркадія, центр Одеси. Під виглядом будівництва адміністративних будівель тут зводять гігантський житловий комплекс. Прямо біля траси здоров'я, де містяни гуляють і займаються спортом. Дозвіл на роботи видала Державна архітектурно-будівельна інспекція в Києві. Але на підставі документів, отриманих у департаменті Одеської міськради. Заявление городской власти о том, что они, дескать, никак не влияют на эти разрешения, они, мягко говоря, не соответствуют действительности. Городские власти кивают на Киевский газ, который якобы выдает разрешение. Ну, тут хочется обратиться к городской власти. Дорогие мои, а кто ж тогда, как не городской совет, выдает землеотводы? Кто не выдает градостроительные условия? Кто выдает это городской совет и городская власть? Именно она является одним из ключевых бенефициаров тотальной хаотичной застройки нашого міста. Наразі одесити продовжують мітингувати та вимагають, щоб на проблему звернули увагу центральні органи влади. Кажуть, можна запровадити мораторій на забудову одеського узбережжя. Головне, щоб не було запізно. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Масовий протест у Дніпрі. Жителі однієї з об'єднаних громад вимагали не змінювати меж ОТГ. Кажуть, їх хочуть приєднати до Павлограда. Люди переконані, після цього їхнє життя погіршиться. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Робочий день чиновників Дніпропетровської обласної держадміністрації розпочався гучно. Під вікнами мітингували обурені жителі Троїцької ОТГ. Об'єднані громаді жити! Об'єднані громаді жити! У 2017 році люди створили Троїцьку об'єднану територіальну громаду. До неї увійшли 5 сіл. Зараз, зізнаються мітингарі, села не впізнати. Ремонтуються дороги, парки, дитячі садки та школи. Створені пожежна частина і територіальний центр. Відремонтували 2 дитсадика, школу. Є проєкт на ремонтування ще однієї школи, капітальний ремонт школи є. Ведеться благоустрій громади. Парки відновлюються, нові парки центральні строються. Потім в нашій школі діти харчуються безкоштовно. Ми побачили, що ми можемо существувати саме і можемо виконувати свої функції саме. Нас зараз хочуть присоєднити до Павлограда. Наше село, як приєднають до Павлограда, село вмре зовсім, його забудуть. За 3 роки децентралізації громада поліпшила своє фінансове становище. Бюджет Троїцької ОТГ зріс на 40%. А тепер, кажуть люди, на ці гроші накинули оком чиновники. 18-й рік у нас було вилучення 68 мільйонів. На сьогоднішній день 103 мільйони. Я вважаю, це робиться для того, щоб забрати гаманець нашої громади. Більш ні для чого. Інфраструктура вся ляже. Все, дитячі садки, школи, воно все загине. Троїцька громада заручилася підтримкою політичної партії «Опозиційна платформа за життя». За словами лідера Дніпропетровського обласного осередку Марії Пустової, політсила захищатиме права людей. «Опозиційна платформа за життя в Верховній Раді не буде підтримувати той закон, який сьогодні хочуть винести о децентралізації влади. Этот законопроект нарушает Конституцию Украины. В Днепропетровской области хотят организовать 5 округов и присоединить все объединенные громады к этим округам, то есть к большим городам. Это неправильно. Почему? Потому что область большая, населенные пункты большие. И, конечно, те объединенные округа не будут учитывать тех интересов простого человека, которые проживают в глубинке, в селе или в небольшом городке. Мітингарі написали звернення до губернатора Дніпропетровщини з вимогою не змінювати меж громади і не приєднувати Троїцьку ОТГ до Павлограда. Якщо їх тут не почують, люди готові вийти на мітинг уже до Верховної Ради. Віктор Ткачук, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Справа Шереметова МВС заявила, що один зі свідків збрехав на користь підозрюваного Андрія Антоненка. Нагадаю, Олексій Єрмілов раніше стверджував, що у ніч перед убивством Шеремета Антоненко перебував у його будинку за містом і ніяк не міг скоїти злочин. Пан Андрій був в мене за городом в Борзелі, це 40 кілометрів від Києва. Він був з 19-го. Числа в мене вчив мене грати на гітарі. Потім ми пили пиво, їли м'ясо, і він залишився ночувати. В 9 ранку він повіз мене у Київ. А вже на повторному допиті свідок заявив, що переплутав дати. За словами Олександра Єрмілова, він зустрічався з Антоненком того тижня, коли вбили Павла Шеремета, але точної дати не пам'ятає. Так, я був впевнений, але це може бути психологія, переплутав дату. Могли переплутати? Так. Психопатологія обидіної життя, це називається. Можна а хто був, хто був ініціатором інтерв'ю на телебаченні? Хто був ініціатором? Я був ініціатором. Я тобто ви зв'язалися з четвертим каналом, так? Я прочитав новини, і я був впевнений, що це було в цей день. Я поговорив, я там був з мамою своєю, Дніпропетровською. І вона сказала, так, ми були, вона перевірила по квитках. Вони цього ж тижня з батьком їздили у Європу. Від сьогодні, згідно з постановою уряду, має запрацювати програма підтримки малого та середнього бізнесу. Йдеться про компенсацію відсоткових ставок за кредитами. Мета – надати поштовху розвитку української економіки, продовжить Геннадій Вівденко.
В бізнесових колах цю урядову ініціативу називають 5-7-9. Це річна відсоткова ставка, за якою будуть пропонувати банківські кредити мікро, малим та середнім підприємствам. Остаточно правила отримання позик ще не відпрацьовані, однак вже кілька тисяч заявок від бізнесу до фінустанов. В уряді стверджують, йдеться про компенсацію відсоткових ставок підприємцям із державного бюджету. На програму надано 2 мільярди гривень. За словами прем'єра Олексія Гончарука, на розвиток кафе, автомийок тощо. Програма ще не введена в дію, а попит уже шалений. Сьогодні вже є майже 9 тисяч желаючих отримати цю підтримку. Как она сработает, мы сможем посмотреть не раньше, чем в конце года. Будут подведены какие-то итоги. Згідно із постановою Кабінету міністрів, порядок отримання кредитів такий. Якщо дохід підприємця до 25 мільйонів гривень на рік, і він бере додатково 2 робітників, річний кредитний платіж 5%. Якщо не додає робочих місць – 7%. І якщо річний дохід до 50 мільйонів і без належних 2 нових працівників, тоді 9%. У Нацбанку, який зі свого боку регулює процес, кажуть, на коррахунках у банках надлишок грошей нікуди дівати. Тому зараз влучний момент. Система переліквідна сьогодні, більш ніж 200 мільярдів гривень. Це ті кошти, які банки сьогодні, це надлишкова ліквідність, яку вони можуть спрямувати на кредитування. Інвестбанкір Ерік Найман проводить калькуляцію вигідності нової програми. Если сейчас вот малый предприниматель пойдет на открытый рынок и попытается взять кредит, он будет платить 25%. Например, сумма, если кредита 10 миллионов гривен, 20% разница между рыночной процентной ставкой и вот по этой госпрограмме, это грубо 2 миллиона гривен в год экономия. Или порядка 160-180 тысяч гривен, 180 тысяч гривен в месяц. Это хорошая економія. Вже відомо, що до програми залучені 3 державні банки – Приватбанк, Ощадбанк та Укргазбанк. Влада веде переговори з низкою фінустанов із іноземним капіталом. Докладних коментарів ймовірні кредитори не дають, не всі правила ще відомі. Є прогалини в порядку отримання компенсацій, махінатори можуть створювати фіктивні робочі місця. До того ж, необхідність підготувати купу документів сприятиме корупції в банках. Есть риск, что передумают. Намерение великолепное, но у меня пока есть опасения, что все это будет, как обычно, натолкнется на суровую украинскую действительность во взаимоотношениях между бизнесом и чиновниками. А представники підприємців наполягають, така програма компенсації має працювати тривалий час. Інакше ефекту не буде. Тут треба сильно взвешувати і государство. Протягивая эту руку помощи, ее нельзя отдергивать. Ее нужно какое-то понятное время оставлять протянутой. Ее, программу нужно продолжать. 3 года – это минимальный временной горизонт, в котором должна работать эта программа. У Нацбанку зі свого боку запевняють, працюють над тим, щоб урегулювати всі нюанси. Приміром, спростили юридичні оцінки для банків. Ми будемо разом з урядом думати і продовжувати працювати, як спростити всі ці процеси для того, аби це було швидше, доступніше, зрозуміліше. Тому що робочі місця і ще раз робочі місця, економіка – це головне. Стратегічна мета – залучити наступного року до кредитування міжнародні фінансові організації. В НБУ запевняють, робота триває. Геннадій Вівданко, Віталій Коваленко, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Найменший довгобуд у школі на Закарпатті з 2013-го не можуть відкрити вбиральню. За цей час ремонт приміщення площею 50 квадратів пішли сотні тисяч гривень. Через це туалет уже назвали золотим. Мар'яна Мартин з'ясовувала, коли завершать проект. Косметичний ремонт, сучасні вікна, двері, новенькі унітази і умивальники – це обіцяні багато років тому внутрішні туалети Яблунівської школи на Закарпатті. Однак чомусь учнів туди досі не пускають. Діти послуговуються вуличними вбиральнями. Там ніхто не ходить. Прилиш у нас сіть, бо ж нема холодно, або мусимо. Проєкт внутрішніх вбиралень, який почали робити в Яблунівській школі ще з 2013-го, набув слави золотого. Згідно з кошторисом, на нього ще у ті роки було передбачено 750 тисяч гривень.
За тодішніми цінами це близько 90 тисяч доларів на 8 вбиралень загальною площею 52 квадратні метри. Із запланованої суми виділили 550 тисяч гривень. До 2015-го їх освоїли і відзвітували, що роботи майже завершили. Тоді ж знімальна група «Інтера» навідалася в магазин сантехніки з'ясувати ціни. І вже тоді сума будівельникам здалася захмарною. От 600-700 гривень можна приобрести нормальні унітази, 80-90 гривень. Плитка нормальна, керамічна плитка. У 2015 році роботи майже скінчили, минуло 4 роки, а вбиральні так і не здали в експлуатацію. Директор школи каже, відповідальність за завершення об'єкта лежить на районних чиновниках. Я не є розпорядником і замовником будівництва. Замовником будівництва є відділ освіти Хуської райдержадміністрації. Ще торік, у вересні, чиновники Хуської адміністрації обіцяли журналістам все завершити до кінця року. На сьогоднішній день нами вишукано додаткові ресурси, необхідні для того, щоб завершити той спектр робіт, який дає можливість мати декларацію про завершення виконання цих робіт. Орієнтовно 200 тисяч гривень цей об'єкт був не дофінансований. Працівники школи розповідають, що після приїзду знімальної групи «Інтера» у вересні роботи з облаштування туалету таки продовжили. Вони робили там зовні роботи. Ви бачите, який він є. Він ще не введений у дію. Не видно, недобудований. Тимчасовий голова Хуської РДА запевняє, туалет готовий. Він особисто приїжджав на місце ще в листопаді. Та ввести в експлуатацію не можна було, бо не всі роботи передбачені були проєктом. Всі роботи передбачені проєктом вже виконані. Осінь ці роботи завершені, були виділені кошти. Я думаю, це зараз на стадії введення в експлуатацію. Районні чиновники вкотре пообіцяли, найближчим часом сумнозвісний золотий туалет таки введуть в експлуатацію. І дітям не доведеться більше бігати до вбиральні на вулицю. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Глобальне потепління вже цього року може суттєво вдарити по Одещині. Без питної води ризикує залишитися південь області. Ці та інші питання місцеві посадовці обговорювали на нараді. Усі подробиці далі. На міжвідомчій нараді – чиновники, науковці та представники районів Одещини. Сюди ж приїхав заступник голови Держагентства водних ресурсів. Розповідає про загрози глобального потепління. Мовляв, середня температура в Україні зростає удвічі швидше, ніж у цілому світі. Температура, яка була в Одесі 70 років назад, вона зараз фіксується, така ж сама температура вже в Києві. По прогнозам науковців, наступні підвищення температурних режимів, вони будуть ще набагато інтенсивнішими. Першим уже навесні може постраждати південь Одещини. Там пересихають Придунайські озера, з яких населення бере питну воду та воду для зрошування. Водойми мають заповнюватися із Дунаю під час повені, але треба розчищати з'єднувальні канали. Тому вирішено просити про фінансування в уряду. Якщо рівень води в річці Дунай буде відповідний, на жаль, ми не зможемо забезпечити швидке, якісне і повне наповнення водосховищ через те, що канали замулені, зароші і пропускна здатність їх набагато менше. В Одеській облраді кажуть, надзвичайна ситуація може виникнути вже наприкінці березня. Зокрема, в Болградському та Ізмаїльському районах. Можливо, доведеться самостійно закачувати воду в озера з Дунаю. Це все великі витрати. Ми прекрасно зараз повинні розуміти, що із зміненням клімату, із зміненням із такою бездождєвою, безсніжною зимою, Дунай не підніметься, Дунай не наповнить. І якщо ми зараз не підприймемо определені шаги, то озера залишаться без води. Залишаться люди без води, залишаться животні без води, залишаться поля без орошення. Нужно виходити на якісь нові рівні. Либо підкачувати з допомогою насосів ці озера, либо будувати якісь додаткові канали. Ну, хоча б відновити те, що зараз є. Сьогодні ситуація реально критична. Обговорили також проблему озера Сасик у Татарбунарському районі. Раніше це був морський лиман, але за радянських часів за допомогою дамби його відокремили від моря. Відтоді вода в озері цвіте, живність гине. Щоб відновити екосистему, потрібно роздамбувати водойму, прорити канали і запустити морську воду. На зустрічі вирішили, спочатку науковці спрогнозують можливі наслідки.
Надо очень серьезно подготовиться к самому проекту, сделать предпроектные научные и прочие исследования и знать будем, как дальше мы будем это дело развивать и эксплуатировать. Раніше облрада вже звернулася до Кабінету міністрів та Верховної Ради з проханням розглянути можливість роздамбування озера. Якщо все піде за планом, у свій природний стан Сасик повернеться наступного року. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Це сталося. Велика Британія залишила Євросоюз. Минула ніч пройшла під радісні крики прихильників Брекзиту та сумні співи його противників. Як відзначили цю історичну подію, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Зворотний відлік до Брекзиту. Останні секунди членства в Євросоюзі відраховує годинник на стіні резиденції прем'єра на Даунінг-стрит 10. А за кількасот метрів біля парламенту тисячі людей чекають заповітного часу. Так закінчується майже півстолітній союз Лондона і Брюсселя. Сльози радості, обійми та вигуки полегшення. Тут зібралися люди з різних куточків країни. На цей момент вони чекали з 2016 року. Після референдуму встигли змінити трьох прем'єр-міністрів, провести тисячі годин переговорів і зірвати два дедлайни. Нарешті ми самі зможемо вирішувати свою долю, і тепер у нашого уряду більше не буде відмовок на кшталт «Ой, це не ми, це європейський закон». Тепер усе вирішується у нашій країні. 3,5 роки влада ігнорувала нас. Мовляв, вони не знали, за що голосували. Ні, ми всі чудово знали, за що голосували, і нарешті демократія перемогла. Гучні гуляння проходили і в багатьох пабах країни. Щоправда, святковою ця ніч була не для всіх. Противники Брекзиту не проводили багатотисячних акцій у Лондоні, але у скорботі більшість містян. Брекзит ніколи не був популярним у багатонаціональній столиці. Мене переповнює відчуття смутку і розчарування, адже я завжди був проєвропейцем і сподівався, що за ці роки після референдуму щось зміниться. Спостерігати за тим, як Британія залишає ЄС, надзвичайно сумно. А от у Шотландії противники Брекзиту влаштували скорботну зустріч. Біля парламенту провели поминальну службу і дружно заспівали шотландську народну пісню, якою традиційно прощаються зі старим роком. Брекзит надав нового поштовху Шотландії, щоб відокремитися від Великої Британії. І місцева влада робить усе можливе, аби знову провести референдум щодо незалежності. А далі Единбург збирається проситися назад до європейської сім'ї. Не раді Брекзиту й у Північній Ірландії. Тут у ніч виходу з ЄС влаштували акцію протесту. Ми виходимо з ЄС проти нашої волі, а угода з Брекситу – лише тимчасове рішення, запобіжний захід. Справжні важливі зміни розпочнуться наступного року. У Північній Ірландії чекають найбільше змін після Брекзиту, адже цей регіон межує з Ірландією, яка залишається членом ЄС. І їхнє подальше співіснування на одному острові досі не до кінця зрозуміле. Зараз Британія та Євросоюз нагадують подружжя, яке формально розлучилося, але продовжує жити у одному будинку. Адже ще до кінця року Лондон фактично залишатиметься у ЄС, коритиметься усім європейським законам, щоправда, без права голосу. Тож жодних серйозних наслідків Брекзиту британці не відчують ані сьогодні, ані найближчим часом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Фейк-ньюз, яким повірила Америка. У Вашингтоні не змогли врятувати знаменитий музей новин. Його закрили. Зокрема, і через падіння довіри до преси. Що це за установа і до чого тут постійні скарги Дональда Трампа на необ'єктивність медіа? Дмитро Новченко розкаже детально. Це зветься «Ньюзіум», тобто музей новин. Величезна сучасна будівля просто в кварталі від Конгресу і унікальна концепція. Тут зібрали і історію новин, і факти щодо утисків свободи слова по всьому світу, зокрема і в Україні, і історії нападів на журналістів. До Нового року хотіли приготувати нову експозицію, втім отримали шокуючу звістку. Із 1 січня 2020-го «Ньюзіум» закрито назавжди. Справжній вертоліт телевізійної знімальної групи, що завис під стелею.
Ось фрагмент Берлінської стіни, а ось перші сторінки американських газет, що вийшли відразу після терактів 11 вересня на вежах-близнюках у Нью-Йорку. Саме з них шокована Америка дізнавалася подробиці однієї з найбільших трагедій у своїй історії. Теми начебто серйозні, але про історичні події Ньюзіум розповідав без зайвого пафосу. Немов у випуску новин, де не місце емоціям, навіть коли їх дуже хочеться показати. Ось чому музей так любили школярі з усієї країни на екскурсії сюди приїжджали. Понад 10 мільйонів людей відвідали музей за час, доки ми працювали. Багато молоді, для яких Берлінська стіна, холодна війна і навіть теракт 11 вересня – це далекі історичні події, а тут до них доторкнутися можна було. Саме було, оскільки знаменитий музей зберегти не змогли, як не намагалися. І з самого початку його фінансували за гроші інвесторів та за пожертви, витративши і на створення експозиції, і на утримання самої будівлі 600 мільйонів доларів. Зробити вхід безкоштовним, як у багатьох вашингтонських музеях, не могли, а відвідувачів, згодних віддати $25 за вхідний квиток, з кожним роком ставало все менше. Так що ми просто повинні були виїхати з будівлі, продати її, у нас її купив університет, і залишити порожні стіни. У цьому основна проблема, адже унікальні експонати, створені за ці роки, просто нікуди дівати. А ще тут зробили меморіал пам'яті журналістів, що загинули по всьому світу, і щороку додавали нові прізвища. З українських викарбували імена Георгія Гонгадзе і Павла Шеремета. Це було єдине місце, де можна було і дізнатися більше про тих, хто загинув, і вшанувати їхню пам'ять. До того ж, портрета Джамаля Хашукджі, вбитого в Саудівському консульстві в Стамбулі, постійно приносили квіти. Він працював неподалік у Вашингтон-Пост, і його багато хто знав особисто. Чому все, що робив музей для свободи преси, люди не оцінили? Думки різні. Але одна з причин – американці в принципі перестали вірити пресі. Опитування громадської думки показує, що рівень довіри до ЗМІ, починаючи із 2016 року, падає катастрофічно. І винна політика. 45% американців впевнені, що у новинах зараз занадто багато політичної упередженості. Кожен другий зізнався соціологам, вже не здатний розібратися у фактах і зрозуміти, де правда, а де преса додумала. Коли Дональд Трамп почав активно використовувати термін «фейк-ньюз», кажучи про ЗМІ, які його критикують, ніхто і подумати не міг, що це так сильно підірве довіру до преси в цілому. Але історія Ньюзіум – наочне тому підтвердження. І дуже серйозний сигнал, що поділ країни на два політичні табори зайшов вже надто далеко, якщо спільні цінності, такі як свобода преси, більше не цікавлять і не об'єднують. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін і Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». Як найкраще розсмішити? У Перу відбувся міжнародний чемпіонат клоунів. Хто судив і хто переміг, знає Катерина Кравець. Пластикові носи, розфарбовані обличчя та різнокольорові перуки. У столиці Перу Лімі завершився міжнародний чемпіонат серед клоунів. За звання найкращого кілька днів поспіль змагалася понад сотня учасників з різних країн Латинської Америки. Для декого це хороша можливість змінити стереотипи про свою країну. Я з Мексики, і мою країну передовсім асоціюють із величезною злочинністю, війнами між наркокартелями. Тож ми залюбки беремо участь у подібних заходах, щоб показати, що Мексика – це не тільки насильство і злочинність. Тому що насправді гумор – це те, що найбільше характеризує нашу країну. Тому я пишаюся тим, що я клоун, і можу змінювати життя людей на краще. У журі – коміки з усієї планети. Серед них – всесвітньо відомий Девід Ларіблі з Італії. Він – клоун у сьомому поколінні. Італієць певен, гумор – чи не найкращі ліки від усіх негараздів. Однак не будь-яка людина здатна стати клоуном. Сміх – це чудова терапія не тільки для тих, хто сміється, а й для тих, хто смішить. Якщо ви вправний клоун, ви передаєте позитивні емоції навколишнім і самі також почуваєтеся від цього добре. А якщо клоун сам нічого не відчуває, він не може бути клоуном. На мій погляд, клоун – це той, хто вміє жонглювати емоціями. Переміг у цьогорічному змаганні новачок – 26-річний Борис Агілар з Болівії. Каже, для нього головне – отримувати задоволення від того, що робиш. Я недовго займаюся клоунадою, адже, щоб стати справжнім клоуном, навчитися як слід смішити людей, потрібно багато років тренувань і практики. Для мене ж це заняття передовсім задоволення, яке я відчуваю щоразу, коли наліплюю собі клоунського носа. Перу вже вп'яте приймає у себе чемпіонат клоунади. Організатори вірять, що з кожним роком відвідувачів та учасників дійства лише більшатиме. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер».
Хто купує американські прапори в Ірані, як політична агітація шкодить довкіллю та що буде в меню зірок на церемонії вручення Оскара? Про це та інше далі в нашому огляді. Біля маєтку Трампа у Флориді поліція відкрила вогонь по підозрілій автівці. Машина проскочила два контрольно-пропускні пункти біля вілли президента Сполучених Штатів. Перед тим 30-річна водійка танцювала на даху свого авто, чим привернула увагу поліції. Коли ж побачила копа, заскочила в кабіну і газонула. Машину порушниці виявили біля мотелю. Там і затримали дамочку, що називалася професійною оперною співачкою, а також її супутницю. Цей інцидент з тероризмом поліція не пов'язує. Китайські виробники захисних масок працюють у посиленому режимі. У кілька змін та понаднормово шиють тканинні пов'язки для убезпечення від смертельного коронавірусу. Таку продукцію в аптеках розхапали ще в перші дні після оголошення про епідемію. Тож уряд попросив підприємців підналягти. Гаряча пора і в європейських виробників. За підрахунками чеських експертів, за останній тиждень попит на маски та респіратори в світі зріс на 57%. Станом на сьогодні від нового типу коронавірусу у Китаї загинуло 259 людей. Також підтверджено майже 11,5 тисяч випадків інфікування. Бізнес на ненависті. В Ірані процвітає фабрика, що випускає прапори США, Ізраїлю та Великої Британії. Їх купують для привселюдного спалювання на численних антизахідних акціях в країні. Підприємство працює в місті Гомейн. У найзавантаженіші періоди воно виготовляє близько 2 тисяч американських та ізраїльських прапорів на місяць. Неекологічна політагітація. Напередодні місцевих виборів столицю Бангладеш, Даку, заполонили заламіновані чорно-білі плакати від кандидатів. Загалом на вулицях азійського мегаполісу їх нарахували понад 304 мільйони. Екологи кажуть, це величезна шкода довкіллю. Заламінований папір розкладається в землі 400 років, а спалення спричинить значний викид шкідливих речовин у повітря в одному з найбрудніших міст у світі. Суд країни заборонив використання таких агітматеріалів, однак це не зупинило кандидатів. Майже все меню на бенкеті премії «Оскар» буде веганським. 70% страв для зіркових гостей 72-ї церемонії будуть суто рослинного походження, решта – вегетаріанські, а також рибні та м'ясні. Таке рішення організатори ухвалили задля підтримки планети шляхом поступового скорочення вуглецевого сліду. Ініціатива належить номінанту на «Оскар» і виконавцю головної ролі фільму «Джокер» Хоакіну Феніксу. Актор є завзятим захисником прав тварин. Золоті статуетки від Академії кіномистецтв роздадуть 9 лютого. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.